Что там такой был случай, когда, партизаны приходили и горелкой поили их? Или кого там, или немцев поили горелкой? Дед поил или Не кто? поили, а гнал діти із Обшитковим батьком. Ага, У Обшитка, я ж там якраз була. ага, Бо я ж там і сиділа почти, я ж була у тітки Ліни. І вони гнали горілку. І прийшов поліціянт з бункера. мгм. Прийшов, каб тоді не той наш круговець, його ж давно нема. Каб не сказав, не прийшов до чадів, то вони постріляли б і наших, і ті партизани, які застрелилися, ну, ще ж були тут на чаді. Але той прибіг, хлопець, каже, чекай, бо партизани тут. Ну і він утек. Ну ти прийшли ще партизани. Де міліціонер? Бачу, ведали, що тут. Каже, нема, був, да пішов, нема, Шака, пішов. Все равно на батька і на того вже Обшиткова батька. Поставили к стенці. Я, як сьогодні пам'ятаю, батьку з цієї сторони поставили, а я вот с этой стороны псетка того. И руки вгору подняли, а я на печи лежала. Стрелять. И выстрелили, а не у подлогу. Страшились уже. И мать еще Обшиткова жила, так плакала, уже просилась, просила, как не страдали. Ну, да, а горелку забрали, что выгнали. Партизаны за горелку да пошли. А той поліціянт вже теж сховався, як не спас. Та каже, у мост там некий був, і труба була ж. Мой тепер там є у народу. Під мостом сидів. Ну, сховався.